Оснат Лубрані вже 2 роки як координаторка з гуманітарних питань ООН в Україні, зокрема подій на сході країни, але на Закарпатті з візитом вперше. Каже, регіон унікальний, цікавий і специфічний. Про напрямки діяльності та співпраці розповіла на брифінгу. Вся наша діяльність направлена на досягнення цілей сталого розвитку, які розписані у порядку денному до 2030 року. Чи це охорона здоров'я, чи це освіта, чи це розбудова миру, будь-яка допомога. І наскрізним питанням є права людини. 2030 agenda. Пані Оснат назвала представників ЗМІ партнерами, адже інформують населення про події та ситуацію в країні, світі. В цьому напрямку зауважила, треба боротися з фейковою інформацією, а орієнтуватися на правильні, коректні меседжі. Зокрема, це актуально під час пандемії COVID-19. Практична робота на Закарпатті, на жаль, почалася тільки з квітня цього року з ковідом і відбулася по напрямках допомоги санітарно-гігієнічними засобами медичної допомоги, але й підвищенням свідомості. Окремо зупинилася на питанні дітей та материнства, які фіксують ЮНІСЕФ. Зокрема, говорили про смертність дітей та жінок після пологів, адже рівень є у регіоні досить високий. Це і буде одним із напрямків нашої співпраці з Закарпаттям. Висока дитяча смертність через декілька причин. Одна з них – відсутність гігієни, годування не груддю, а чимось іншим, що може інфікувати дитину тощо. Одна з причин, яку ми спостерігаємо в Україні – вагітні жінки не доглядають за станом перебігу вагітності і з'являються вже у клініці, коли це запізно. Крім того, деякі громади практикують пологи вдома. Це також може становити певну загрозу, а також у деяких віддалених регіонах відсутність спеціалістів та лікарів, якщо щось іде не так, може нести загрозу. Ще один вектор співпраці – взаємодії з нацменшинами, зокрема угорською, ромською, їх доступ до медичних та освітніх послуг. А також питання можливостей регіону через його унікальність, виклики, що стоять перед закарпатцями, зокрема економічні, допомога у вирішенні проблем. Про це говорили координаторка ООН та голова представництва ЮНІСЕФ на Закарпатті з очільником Закарпатської ОДА.